Всім привіт! Це Любов та Війна. Мене звати Олександра Щукіна, і сьогодні ми будемо говорити про те, як жити, коли війна ранить душу, і як не втратити любов, як не піддатися на ненависть та на зло, яке може поселитися у тебе у душі. І сьогодні ми будемо говорити з настоятелем парафії святих Кирила та Методія отцом Єосафатом Бойко. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Давайте розпочнемо розмову з того. Як на вашу думку, що ж таке любов? Напевно, ми дуже багато різних пояснень про любов чули, але любов це є особливе почуття, особлива дія волі і особливе усвідомлення, яке може переживати кожна людина, яка, в принципі, переживає кожна людина. Бо кожна людина це є плід любові. Плід любові, Бог через любов. Заснував світ, Бог через любов заснував кожну людину, і ця частинка Бога, коли ми кажемо, що кожна людина сотворена на образ і подобу Божу, то кожна людина це є такий плід любові і Бога і людей. Коли ми говоримо про любов як про чесноту, яка вкладена в серце людини, то людина покликана жити цією любов'ю, мати це почуття любові до Бога і до ближніх, це є Божі заповіді, дві головні заповіді, на яких тримаються всі інші. А також поглиблювати це розуміння, це усвідомлювати наскільки це важливо, і заставляти себе до любові. Це є акт волі людини, бо людина може вибирати, любити чи не любити. Зараз йде війна. Війна це протилежність любові. Зараз ми бачимо такі страшні речі. Як не почати ненавидіти так сильно, щоб вона, ця ненависть, не роз'їла твою душу. От Що робити? Я коли почалася така повномасштабна війна, я з моїми парафіянами, з нашими вірними у храмі завжди робив таке порівняння, що нам важливо зберегти таку стійкість, християнську стійкість, щоб не озвіріти. Бо дійсно війна це звірство, війна це зло, війна це протилежність любові. Але для того, щоб мати силу не озвіріти, ми повинні черпати цю силу у джерела любові, це є Господь Бог. І тут я переконаний, глибоко переконаний і вірю в це, і стараюся при кожній нагоді про це говорити: що кожна людина вона повинна мати здорову духовність. Бо здорова духовність вона забезпечує людині те, що людина навіть у часи випробування, як, як війна, наприклад, якісь конфлікти, якісь тривоги, непорозуміння, людина тримає себе в руках і розуміє, де є біле, де є чорне, де є добре, де є зле, де є любов, а де є пустота. Ну, Бог він вчить прощати. І, як ми знаємо, основна наша заповідь це прощати е наших боржників та ворогів. Але коли ти дивишся на те, що бувають дітей наших, бувають наші. Мені хочеться вбивати. Мені хочеться вбивати, просто прощення їм немає нашим ворогам, е ці людям, які прийшли на наші землі. І і і я хочу просто. Це нормально от, бажати когось бити. Ну, це не нормально, це таке почуття, яке треба, треба в собі його ну, не знищувати, але перетрансформовувати у щось добре. Ми розуміємо, що Господь всі речі, які відбуваються на землі, вони відбуваються або з Божої волі, або з Божого допуску. Бо Бог сотворив людину свобідною. Наша, скажімо, Наша честь, наша гідність, що ми свободні, але інколи це і наша біда, що ми є свободні. Бо людина, коли вона знає про свою цінність, вона вибирає добро. Але людина, яка забуває про свою цінність, вона вибирає зло. І тоді це також є проблема волі. Але Бог зробив людину свободною. і все, що відбувається в цьому житті, воно відбувається або з Божої волі, або з Божого допуску, яка є Божа воля, тобто те, що Бог хоче. Бог хоче, ми читаємо Слово Божому, щоб всі люди спаслися, прийшли до розуміння правди, пізнання істини. Це є бажання Бога. Бог хоче, щоб людина була щасливою, але Бог так само допускає, не йде проти волі людини, бо тоді людина була би як, як робот певний. Не йде проти волі людини, але людина може ем, ем, вчудити щось, так, як ми кажемо таким, може, не літературним словом. Так? Ми маємо притчу про блудного сина з Євангелії, коли образом того Бога є милосердний батько, коли син каже, я, ти мені дай те, що моє, я хочу жити, як я хочу. Батько його відпускає, бо він поважає свободу сина. Коли син вже опустився на дно, і в притчі ми читаємо про те, що він вже опустився до рівня свиней, і навіть ніхто не давав йому стручків, які їли свині, і тоді він опам'ятався і сказав: Встану, піду до батька мого, і скажу, я провинився проти тебе і проти неба. Отже, син усвідомлює, що він відійшов від добра, відійшов від батька, від, відійшов від батьківської хати, і він хоче навернутися. Бог хоче, щоб всі люди спаслися. Бог хоче, щоб всі люди прийшли до пізнання правди. Навіть найбільші грішники, найбільші люди, які нам, можливо, виносять мозги, і ми їх не терпимо. Але Бог хоче їхнього спасіння. Це є Божа воля, але є Божий допуст. Те, що ми бачимо, наприклад, та сама війна. Ми не знаємо, чому Бог це допускає. Ми можемо багато теорій придумувати і так далі, е, е, філософствувати, розвивати цю тему. Але ми не знаємо, чому Бог це допускає, але без Божої волі це не відбувається. Хворіють, наприклад, маленькі діти, е, помирають е, люди в, в катастрофах різних, відбуваються землетруси. Чому? Завжди, відколи існує світ, завжди людина собі задавала собі це питання та чому це, чому інше. І людина, коли, наприклад, є віруюча, вона ще більше це запитує про сенс життя і про сенс терпіння, страждання. Але Божа воля і Божий допуск. Тому коли ми говоримо про добрі речі, це є Божа воля, бо Бог хоче, щоб ми жили як нормальні люди, як добрі люди, які би поширювали цього Божого духа у світі, але одночасно Бог допускає те що стається а все, що стається зле стається з людської з людської дурості Ну, з того, що людина відійшла від Бога, відійшла вибор, від любові. Та, вибор людини робити такі речі. Ну знаєте, зараз можна навіть не вбивати, зайти в соціальні мережі, і там можна стільки побачити, яке як це обурення йде, і які почуття викликають ці слова. Ну хоча б матюкатись можна, говорити якісь нецензурні слова на наших ворогів. Тобто люди навіть коли говорять ці слова, вони вже таку ненависть вилучаються віс свого серця. Тися, бачите, коли ми говоримо як реакцію на зло матюкатися Ми також маємо бути дуже уважні, тому що якщо ми не хочемо опуститися до рівня ворогів, ми маємо тримати наш рівень. Е, знаєте, от є слово благословення, так благе слово, добре слово, благословення. Але є лихослів'я. Лихослів Якщо брати з латинської мови походження цих слів, то благословення це є бенедіціоне, бенедичере, добре говорити. А прокляття по латині це є маледіціоне, маледічере, зле говорити. Тобто будь-яке лихослів'я, матюки, е, речі, які ну, не виховані, не культурні, вони не відносяться до, до благословення, яке походить від Бога, але воно належить до сфери того злого. До сфери прокляття. Тобто ми маємо чітко розрізняти, що є добре, що є зле, і не, ну, не прикидатися, що ми так якби не розуміємо цього. Я, наприклад, декілька разів був випадки, коли я казав, мені неприємно це слухати. Коли людина, наприклад, відверто там матюкається чи відверто говорить якісь погані слова. Ми всі дорослі люди, і ми вибираємо, в якому, якому середовищі бути, в якому не бути. Так? Так, тому що це теж формує твій дух, енергетику. Ці слова формують те, що навколо тебе відбувається. І зараз це ненависть просто несеться, і Вона може просто знести всі добрі наші наміри. І ну, дуже важко зараз всім людям. Зараз всі люди дуже втомилися. І от скажіть, будь ласка, до яких святих треба звертатися, щоб вони допомогли знайти спокій душевний? Ну, дивіться, насамперед треба мати особистий стосунок з Богом. Коли я говорю про особистий стосунок з Богом, я говорю про здорову духовність. Людина має вміти молитися. Молитва це є розмова з Богом. Людина, яка вірить, що існує Бог, який все сотворив, всім управляє, що все, що відбувається в цьому світі, відбувається з Божої волі чи з Божого допуску. Людина з ним спілкується. І цей момент молитви є дуже важливий для кожної людини. Коли все добре, це знаєте, літати і дякувати Богу, і коли важко вміти з Богом. Поплакатися, по, ну, посваритися, попросити, щоб Господь втрутив, виріняв ту чи іншу ситуацію. Мати цю здорову духовність це молитися. Церква завжди нагадує про такі елементи здорової духовності, як сповіді покаяння. Ми люди, ми зриваємося ми не те е, можемо подумати, ми не те можемо сказати, ми не так можемо повестися. Це людське. Але як багато святі отці говорили, людське є впасти, а лежати в упадку це вже є диявольська штука. Тобто людина може помилитися, але людина має встати і казати: Так, я помилився. Боже, прости мені бри, ближні, брати, сестру, ти мені пробачу, я так повівся, але я хочу встати. Тобто, людина має молитися, людина має сповідатися, тобто визнавати свої провини, не геройствувати, що я порівняно з іншими, я ще дуже там прямо ж таки святий. Ми всі немічні грішні люди. Але коли людина визнає свої помилки, це велике. Третє це святе причастя, це тіло і кров Ісуса Христа, приймати святе причастя, святе причастя це не є нагорода для праведних для святих. Це є один святий отець сказав дуже гарно: це є лікарство для хворих. І Ісус каже: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває я в ньому. І як не будете їсти тіла сина, чоловічого пити його крові, не матимете життя в собі. Я люблю робити таке порівняння. От люди в світі кажуть інколи: от, жити наповну. Так? От, жити наповну. А в Євангелії є такі гарні слова. Ісус каже, Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його в повноті. Це дві різні речі. Як у нас було причастя перше, урочисте причастя дітей, я кажу до дітей, питаю, що означає жити наповну? І діти це третій клас, це робити все, що можеш, і все, що не можеш. Так, ну, ну по-простому, діти правильно сказали, так жити наповну. А Ісус каже: Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його в повноті. Тобто, щоб ви тішилися тим всім, що є в житті, але й щоб е, совість не мучила. Тобто, Це... щоб зла не робити, так. не думати, не говорити, Полот... не було протистояння душі і тіла. Так, це як по латині моменту і вивар моменту, тобто пам'ятає про смерть і вівара моменту тобто, пам'ятає осме... пам про, про, пам про життя, що життя теж є. Ну ви сказали про диявола. Цікаво, якщо говорити метафорично, диявол як зло, Бог як добро. Ну, диявол зараз в сучасному світі пропонує дорогу, і вона дуже проста. Вона така весела, вона як парк розваг, вона світиться, вона має багато цікавих атракціонів. Вона цікава, проста. І диявол він такий доступний. Він прям може стати твоїм найкращим другом. І чому люди мають іти, наприклад, не з ним, а йти з умовно світлою за світлою дорогою, з наприклад, церквою, якщо говорити, що церква це добро, а диявол це зло. Ну я дияволом називаю не обов'язково там якогось дядька з, з рогами, а диявол це різ різні спокуси, різні вчинки, вибор, який робить людина. Ну, бачите, ми, як віруючі люди, ми віруємо в існування диявола. В Євангелії багато випадків розповідається про те, коли Ісус звільняв людей, які були під впливом Злого духа. Ісус оздоровляв людей, які мали злих духів. Ми, напевно, неодноразово чули таке слово, як екзорцизм. Так, молитва вигнання Злого Духа з людини. Святі Отці часто називають диявола ворогом людських душ, тому що ми маємо, ми сотворені Богом на образ і подобу Його, ми маємо наше тіло, унікальне єдине, неповторне кожна людина, дуже цінна, але й має кожна людина безсмертну душу. Безсмертну душу, Деколи люди про це не хочуть вслухатися. Я кажу моїм вірним часто так. Ну, подумайте, ми маємо безсмертну душу. Безсмертна душа, безсмертність. Коли людина сказати, що людина безсмертна, людина так насторожиться, бо буде думати, що це якась типу якби секта, чи когось щось затягнути, якусь незрозумілу теорію. Так, то Бог пропонує безсмертну душу, а диявол пропонує розвагу. Бог, Бог дав Правильно? безсмертну душу і дав тіло. І коли людина живе певний період земля, життя на землі, вона помирає. Смерть вже є наслідком гріха. Ми це читаємо, апостол Павло про це говорить. Смерть вже є наслідком гріха. Але ми віруємо в молитві вірою, ми завжди кажемо: вірую у Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Тобто ми віруємо у Воскресіння мертвих, що при другому приході Ісуса Христа, це Євангеліє від Івана, 5 глава, дуже чітко про це написано. Що при другому приході Ісуса Христа всі, що в гробах почують Його голос, і вийдуть ті, що чинили на, на Воскресіння життя, ті, що зло чинили, Воскреснуть на суд. То, і відбудеться поєднання воскреслого тіла і безсмертної душі. І тоді людина має вічність. Якщо вона хоче, вибирала свобідно, добровільно жити з Богом, вона має вічність з Богом. Але якщо людина при здоровому глузді сказала, мені Бога не треба, я собі живу, як я хочу, окей, це твій вибір. Тоді буде вічність без Бога. А про все одно ці... буде вічність, але без Бога. Вічність, але без Бога. Тобто, людина має в майбутнє. Але про ці речі, бачите, ми якби заторкуємо великий спектр питань нашої віри. Тобто, піднімаючи святе письмо, піднімаючи правди віри, це можна кожну програму про кожну правду віри говорити. Ми так заторкуючи це питання, що от час тривоги, всі стривожені, дуже важко. Вибір постійно є: зірватися чи не зірватися, благословити іншу людину, чи матюкнутися, так. поблагословити поглядом іншу людину, чи, очемав, вбити іншу людину. Язиком сказати добрі слова, чи язиком осудити, очорнити іншу людину? В серці. Поблагословити людину, подумати добре, або сказати, та вона взагалі такий він, самий останній чоловік на землі, чи остання жінка, таких нема злих. Тобто наш вибір є за нами. Просто ми маємо, церква пропонує такий дуже гарний засіб іспит сумління. Перед сном робити іспит сумління, як я прожив нинішній день. Чи я добре все говорив, чи зле говорив, добре думав, чи зле думав. Добре поводився чи зле поводився. Якщо людина кілька хвилин перед сном посвятить на це, вона буде аналізувати своє життя. Вона скаже, я завтра хочу бути кращою. І тоді вона тягнеться до Бога. З Божою допомогою вона буде кращою. А якщо людина каже, а, вже і так, як я є, так і умру. Так, а як церква бореться за ці душі людей? Тому що е, диявол, він у соцмережах е, постійно щось пропонує. Він пропонує не через телебачення, він пропонує навіть на вулиці, може зупинити тебе і вже щось пропонує. А церква, вона як така більш благородна. Вона чекає, що, можливо, самі люди прийдуть, додумаються дійти. Але вони просто не доходять. Диявол ловить людину ще на на дорозі до церкви Ми і бачите, каже: візьми краще, він по зі мною постійно. бачите, наша навіть наша програма, так, і Господь у ваше Серце вклав бажання говорити про добрі речі. Ви запросили мене, ми про ці речі говоримо, інші люди будуть слухати. Тобто, ми йдемо за голосом Божим, щоб про ці речі говорити. Є багато способів, якими церква старається донести до людей. Наприклад, почався навчальний рік. Є школи, які захотіли мати християнську етику. Є батьки, які підписували, щоб їхні діти мали християнську етику. Є батьки, які були проти, є батьки, яким все рівно. Тобто ми маємо розуміти, що навіть сам факт присутності християнської етики, де діти можуть вчути щось доброго в такому напрямку, духовному, вихованні на Слові Божому, це вже люди поділилися на три категорії: ті, хто за, щоб почули, ті, хто проти, і ті, яким все рівно не не вникають. Ем, є можливість, скільки е, можливість піти кожної неділі на службу Божу, почути Слово Боже, почути проповідь. Скільки можливості є ключ, увімкнути вимкнути канал і послухати проповіді в youtube каналі? Я, наприклад, на моєму каналі кожен день кілька хвилин посвячую, щоб говорити, пояснювати якісь добрі речі, щоб люди е, ну, добрими речами заряджалися. Щоб люди навчилися спілкуватися з Богом. Е, хтось каже, ну от, е, м, така, така дивна думка, знаєте, інколи кажуть, от людина виросте, людина тоді вибере, зробить вибір, чи там молитися, чи ходити до церкви, чи ні. Я кажу: ну уявіть собі, ви ж не скажете, як батьки, ну, хай моя дитина виросте і, і тоді вибере, чи любити тата і маму, чи не любити тата і маму. Ну, неправильний підхід, правда? Воно так дуже виглядає, так. така. ну, Продвінута, знову я використовую таке нелітературне слово продвінута думка, але вона безпідставна. Люди нині кажуть, що взагалі мені так подобається це спростування цієї фрази. Кажуть, от то не головне е, ходити до церкви, молитися то не головне, головне мати Бога де? В душі і в серці. так? В серці, а? ага. Я кажу: добре. Розкладемо цю думку по поличках. Уявіть собі, чоловік і дружина. Чоловік каже, дорогенька, я для тебе не маю часу, я зайнятий, в мене робота, але я тебе маю в серці. Як зреагує дружина на таке? Образиться. Образиться, тому що любов чоловіка до дружини повинні Увага, Приділений час зацікавленим, чи все добре, чи зле. Так само і наша любов до Бога, вона проявляється і в приділенні часу. Пам'ятай, день святий святкувати, час на особисту приватну молитву вдома, час на читання святого письма, час на службу Божу, на сповідь, на духовну розмову. А хто нас до цього заставить? Та ніхто. Це все під самоконтролем. Нас ніхто, ми живемо взагалі в суспільстві, де ніхто нікого до нікого нічого не може заставити. Ну, церква немає реклами. В церкві, наприклад, ну чому немає реклами в соціальних мережах, на телебаченні, на тих же бордах. У алкоголя є реклама всюди, у космолотів всяких от є всюди, що не відкрий реклама. А виходить, до Бога так не запрошують офіційно. Ну дуже мало. Я знаю, як що деякі є. є. Якби є. Це такі, ну скажімо, не, не є таке. Поширене, знаєте, є, є я різні бачила, покоління час, священиків, є різні покоління е, служителів церкви. Воно, якби, хтось де в ногу з часом більше, хтось десь зупинився на 10-20 років тому. Хтось має більші здатності, хтось менше. Якби це також є виклик перед церквою. І знаєте, в церкві так само ми про це часто спілкуємося, різні е, зібрання, різні конференції, різні навчання. Е, є багато молодих священиків, які посвячуються цьому, посвячуються навчанню, катехізації, і по парафіях, і по школах. Тобто воно якби є, але це правда, що ви кажете, і, і ми це розуміємо, що ще є великий такий пласт роботи у цій сфері, щоб поширювати добро. Я була у вас на святі на одному з ваших заходів. До речі, було дуже цікаво і дуже сучасно. Тобто, не так, як я була там в інших регіонах України, на різних е заходах церковних. Ну, скажімо відверто, вони були ну, такі дуже. Ну, не сказати скучні, ну щось щось е, знайшло такого. Тобто, ну, е, ну, прийшов, постояв, ноги болять, е, ну, якби послухав, так, якщо ти там йдеш, а так, якщо ти маленький або там, молодий, ну, думаєш, ну можна на дискотеку сходити краще, там буде веселіше. І, до речі, деяких там в церквах там співають і щось там роблять. У вас було цікаво, у вас е, був захід, у вас були такі промови цікаві, у вас було замість якоїсь монотонної молитви, було е, словами пояснення. І така молитва доступна до людей. От що робляться в церкві, реформа церкви, яка от зараз йде, тому що зараз, якраз як ніколи за ці роки незалежності в країні, є запит у людей на відповіді від вищих сил, як ніколи. І у вас є зараз шанс якомога більше людей зібрати біля себе і потім не втратити їх. Що ви робите для цього? Айте, є, є такі слова, такий діалог в святому письмі Ісуса Христа з апостолом Петром. Коли він покликав Симона, апостол Петро, він називався Симон, а потім Ісус дав йому ім'я Петро. А Петро з грецької Петро скеля. Він йому покликав його каже: Йди за мною. І, а Симон ловив рибу в той час. І він каже: віднині будеш ловити людей. Я нашим вірним пояснюю таку, таку паралель, кажу, ми. Ми всі дорослі люди, ми всі свідомі люди, ми самодостатні люди, ми освічені люди, ми володіємо мовами, ми їздимо по різних країнах світу. Ми деколи не вміємо дати себе зловити добрим речам. Тобто нам, нас ловлять різні МММ-структури, нас розводять на різні е, вкладення грошей, на різні, е, на різні штуки. Тобто, людина дає себе зловити певним світським таким речам, за які потім їй навіть і соромно інколи сказати, та, що вона десь попала так конкретно. А не дає себе інколи зловити через Слово Боже. Бо каже, ну, це не для мене, це для фанатиків, це для старих бабок, це не, не, не для мене. Я кажу, добре, візьми просто святе письмо. Ну, окей, якщо людина каже, я сумніваюся в святому письмі, ну, то про що тут говорити вже розумієте? Тобто вже доказувати, що біле, біле, чорне-чорне, знаєте, у 21 столітті. Але якщо візьми святе письмо і попробуй, дай себе зловити Богові, Господь тебе до зла не допровадить. Якщо ти не віриш вже нікому, ніякій церкві, ніякому священнику, відкрий святе письмо і читай главу за главою. Звичайно, краще: Новий завіт, послання апостола Павла. Дай себе зловити Богові. Це точно не пропадеш. Принаймні це, розумієте? Плюс ми живемо в суспільстві, де е, е, нас дійсно ловлять зівсюди. Так хтось хоче продати каву, він, він буде все робити, скакати, всякі кіно грати, аби. Ти купив його каву. Хтось хоче одяг, одяг, косметку, косметику. Наркотики. Так, я вам скажу ми більше. Ми вже не говоримо про злі речі. Церква має ще таку превентивну систему. Був такий в історії життя католицької церкви в 19 столітті святий Іван Боско. Італієць, він жив на півночі Італії в регіон П'ємонте, він педагог. І він казав, е, дві системи, якими можна виховувати дітей: або превентивна, або каральна. Угу. Каральна це коли люд, дитина вже щось начудила. Угу. А превентивна це зробити все, щоб дитина не начудила. Опередити, це, Опередити так? запобіжна система. В чому полягала його запобіжна система? Щоб дитина молилася, щоб дитина в неділю йшла на службу Божу, щоб людина, дитина сповідалася. У нас деколи ти про ці речі кажеш, на тебе дивляться, що ти якийсь фанатик. Я кажу до батьків, я ваш ровесник. Про який фанатизм ви говорите. Але як ви не забезпечите е, не, не, цією превентивною системою, ви потім будете е, шкодувати. І скільки, наприклад, ми зустрічаємося з, з батьками, які кажуть, вже, отче, поможіть, бо ми собі не можемо дати ради. Але в той момент, коли ми говорили про катехизацію, про християнську етику, про цю недільну службу Божу, це одна годинка дитяча служба Божа в неділю. Дитині закладуться добрі речі в голову. З якого з якого віку можна ходити? Ну, в нас, дивіться, в нас в парафії святих Кирила Методія у Крихівцях ми маємо такі два. Дві частини. Ми маємо в суботу від 2-ї години до вечора є ораторії, різні вікові категорії. Найменші діти це 4 роки, 5 років. Це є сестри, монахині займаються, брати, семінаристи, священики, тобто є ігри, забави, розмальовані на основі біблійних історій і так далі. Потім вже є різні вікові категорії. Потім є період, коли готуються до першого, першої сповіді урочистого святого причастя. Це зазвичай це є другий, третій клас. Пізніше вже йдуть вже старші, там, підлітки, потім молодь. Діти створюють якесь середовище, хороше для себе. Знаєте, і це можна знайти хороших друзів. Діти знайомляться, діти роблять. Ми організовуємо поїздки, ми організовуємо паломництва, ми організовуємо, наприклад, ну там поїздки в парк розваг, у руру. -Ру. Це була нагорода для тих дітей, які там на рибалку. Тобто є діти, які постійно, наприклад, вони там займаються, коли вони хтось відзначається особливою такою уважністю чемністю, навіть мають потім свої нагороди. Хтось mm -hmm. тобто каже, ну це це якби заманювати чоловіка. Ловити. ловити. те, що Ісус сказав. Будеш ловити людей до апостола Петра? Ну, зараз я зрозуміла, що треба для того, щоб знайти любов в своєму серці, під час війни особливо треба підживлювати, іти, підживлювати і йти до церкви. І, і на ваш погляд, які ще інституції, є добро. От, наприклад, церква це добро. Моя бабуся вважала, що філармонія це добро, тому що ти йдеш слухаєш високу музику. Що на ваш погляд? Що, що продукує е, красу, е, так, е, ну, мистецтво це добре, якщо є таке мистецтво, що тебе розвиває. Ну, не таке глибоке, що ніхто, бо ти інколи знаєте, в сучасному мистецтві є так, таке глибоке, що ти, е, що ти щось, нічого не можеш зрозуміти, і тобі кажуть, ти такий тупий, що ти нічого не можеш зрозуміти. І тобі вже, тебе тобі вже тяги до мистецтва нема. Але коли тобі якесь мистецтво пояснює красу, глибину цього, Тобі відкривається так, до цього така диспозиція людини. Музика, мистецтво. Тут треба йти е до церкви, до, і, до, до мистецтва, і там е ти якраз можеш погасити ту ненависть. і, і віднайти Спілкування любов. з людьми. Спілкування дуже важлива річ. Е це не просто, бо люди є різні. Кожна людина має свій спосіб мислення, своє середовище, виховання. Але є заповідь Божа. Люби ближню як самого себе. І це заповідь. Це не рекомендація. Господь не дав сказав: хочеш люби, хоч не люби. Хочеш люби, хоч не люби. Хоч люби Бога, хоч не люби, хоч люби ближнього, хоч не люби. Господь сказав: люби Бога всім серцем, всією душею, всією думкою, люби ближнього свого, як самого себе. Бо ти такий самий, як інша людина. Просто тоді, деколи ми собі вимальовуємо, що ми є якісь інші від інших чи кращі від інших і так далі. А спілкування, воно. Ем, Воно нас виховує, е, якщо людина має таке добре серце, вона з будь-якою людиною з якою спілкується, вона багато чого може почерпнути для себе. І на останок у мене питання до вас: е, якщо людина хоче знайти своє кохання. До якого святого треба звернутися? Тобто, ну, до Бога звернутися, а можливо, ще є до когось там хтось там конкретно за це відповідає. Можливо, так. Ну, бо людина приходить в церкву і не знає, до якої ікони підійти, або до якого місця просто от, куди йти, кому молитися. Або Бачите, чи... От дивіться, ви вже трішки відповіли в своєму запитанні, але нас дійсно пам'ятаєте, чудо робить Господь Бог. Ви про, ви про, дає благодаті Господь Бог. Хто є заступниками, які можуть за нас заступатися? Так це є Діва Марія, людина, яку Господь вибрав стати матір'ю її сина. Це святі, які своїм життям показали ту свою особливу єдність з Богом, і вони заступаються за нас. Тому ми кажемо, заступники наші. Перед Господом, так? ті, які випрошують певні ласки. Коли ми кажемо про любов, ну важливо є пам'ятати, просити про любов, щоб мати серце повне любові. Ми не є ідеальні, інші можуть нас терпіти, і, в принципі, і нам треба навчитися інших терпіти. Інші нас покликані любити, і нам треба любити інших людей. Деколи це дуже важко, але тут нема альтернативи. Господь сказав, люби ближнього свого як себе самого. Е, коли ми говоримо про наречених, як ви згадали, випросите собі доброго чоловіка, е, правильного чоловіка, добру, правильну дружину. Це не є просто, але це треба просити у Бога. Е, дівчина, яка планує вийти заміж. Вона має дивитися, на вона, яку ідею про сім'ю вона має, який ідеал сім'ї вона має, якого чоловіка вона хоче мати. Це не є перепробувати того, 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 а потім може хтось лишитися зі мною, чи навпаки, так е, е, з боку чоловіка, чи з боку жінки, з боку хлопця чи з боку дівчини. Я пригадую, знаєте, інколи звинувачує церкву, кажуть, о, церква така середньовічна, антикваріатна, говорить про дошлюбну чистоту. Це такого, такого немає треба переформатуватися в сучасному цьому. Я кажу, дивіться. Е, от, я, от, я беру участь в одній групі, де е, ми готуємо молоді е, е, хлопці-івча до подружнього життя. Коли вони хочуть повінчатися, вони мають пройти курс навчання. У нас є кілька священників, які читаємо лекції: є лікар-гінеколог, психолог. Е, і я кажу: ну от, якщо б я вас запитав, чи ви би хотіли мати дівчата, чи ви би хотіли мати чоловіка, який би вже жив. €ee... Стою, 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 а потім нарешті з вами. Вони кажуть, ні, ми хочемо мати такого для нас. Я кажу, хлопці, чи ви б хотіли мати за дружину, жінку, дівчину, яка би вже і з тим, і з тим, і з тим була, а тепер вже спинилася з вами? Ні. Я кажу: ну в чому тоді антикваріатизм церкви, коли церква каже, важливо молитися за доброго нареченого, важливо молитися за добру наречену, старати себе зберігати в чистоті. Е для майбутнього чоловіка, для майбутньої дружини. Це просто як це подати, розумієте, це можна подати, що все-таки така страшна там заборона і, і покарання, але можна подати добрим способом. що Це є добрі речі, які нам треба, за які треба боротися. Я вам дякую за таку натхнену розмову, за те, що ви так, на такій високій ноті закінчили свою промову. Це дуже важливо насправді. Дуже важливо шукати любов. Я бажаю всім свою любов знайти. Хто ще не знайшов, то зберігати в серці цей намір. Зараз, якраз як ніколи, час це робити. Я бажаю всім бути здоровими, любити, пам'ятати, що ви є Бог, і, значить, ви є любов. Всього доброго і перемоги нам! Це була любов та війна. Я Дякую. Олександра Щукіна, спільний проект Раї і СмартМедіа. Дякую, хай всіх вас благословить Господь Бог своєю любов'ю.